що можна сказати про роботу наших мажоритарників за рік? Можемо сказати те, що ними написано більше 1200 звернень депутатських на основі прийому громадян, які вони здійснювали і особисто, і їхні помічники. Можемо сказати, що було написано більше 100 законопроєктів, більше 100 депутатських запитів, кимось менше, кимось більше. А якщо говорити про загальноукраїнський контекст, то наші депутати-мажоритарники відзначилися в загальноукраїнському моніторингу, тому що опора здійснює моніторинг роботи парламенту загалом всіх депутатів. І виявилося, що наші чернівецькі мажоритарники одні з найвідповідальніших в відношенні до відвідуваності. Вони посідають перше місце за відвідуваністю від усіх мажоритарників областей. І 93% відвіданості – це показники наших мажоритарників. По-друге, у них один з найбільших показників написання депутатських запитів на одного депутата. Відповідно, першість займають мажоритарники Київської області, так само, що стосується виступів. А вже наші депутати займають друге місце. Ну, що стосується законотворчої діяльності, то є рекордсмени, наші депутати не є рекордсменами в цій царині, одначе вони мають своєму наробку. Микола Федорук має 40 законопроєктів, Іван Рибак – 39, Григорій Тіміш – 13 і Максим Бурбак – 26 законопроєктів. Переважно ці законопроєкти написані у співавторстві, депутати також пишуть достатньо багато депутатських запитів. Рекордсменом з написання депутатських запитів є народний депутат від 203-го виборчого округу Григорій Тіміш – 60 запитів, Іван Рибак – 56, Максим Бурбак – 20 і Микола Федорук – 3 запити.